ми запропонували в цей день безкоштовно прийти кожному і зробити селфі на фоні будь-якого експонату, який найбільше сподобався, і розмістити свої селфі у соціальних мережах. Тих людей, які спеціально приходили в цей день і говорили, що вони прийшли підтримати флешмоб, це було більше 30 людей. 21 числа ми визначимо такого переможця. Це автор або найкреативнішого фото, або того, хто найбільше лайків набрав. Автор отримає наш подарунок. Це абонемент на відвідування, безкоштовне відвідування усіх виставок музеїв впродовж 2018 року.